13 листопада піротехніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області після ротації повернулись з районів проведення АТО до місця постійної дислокації. Майже два місяці вони у складі зведеного загону розміновували звільнені від терористів населені пункти на території. Першочергова увага приділялась розчищенню від боєприпасів житлового сектора, об'єктів комунального, промислового та адміністративного призначення. За цей період всі завдання, що ставило командування, були виконані на відмінно. За час перебування в районі виконання завдань групою було знищено більше 6,5 тисяч боєприпасів, обстежено 67 об'єктів різного призначення, виконано 226 заявок. Обстежено території більше 150 гектарів. На в'їзді до підрозділу оплесками і вітальною сиреною хлопці зустрічали колеги, друзі та жінки. Після проведення обов'язкової процедури по перевірці техніки та особового складу піротехнічної групи на наявність вибухонебезпечних предметів керівник аварійно-рятувального загону спеціального призначення особисто зустрів групу та подякував за службу. Після короткого відпочинку фахівці піротехнічної групи знову повернуться до виконання своїх обов'язків.